Путін залякує країни НАТО і готується до протистояння. Кремль погрожує наслідками в лапках Фінляндії через її вступ до НАТО. Це є підготовкою поля для протистояння із Заходом. Інститут вивчення війни пише, що МЗС РФ заявило про втрату Фінляндії незалежності. Ця риторика Кремля повторюється і в контексті України, де Росія стверджує, що НАТО контролює Київ і використовує країну як інструмент проти Росії. Кузнєцов, це російський посол Фінляндії, погрожував Фінляндії та Альянсу НАТО загалом. Він стверджує, що Росія буде змушена відповісти на нарощування військової сили і зброї НАТО або на розміщення ядерної зброї у Фінляндії. І що відповідь Росії буде адекватною, але не обов'язково симетричною, пише Інститут вивчення війни. Посол також заявив, що, приєднавшись до НАТО, Фінляндія вступила в партію війни до перемоги над Росією. Цей дипломат Кузнєцов заявив, що Гельсінкі не залишається нічого іншого, як поліпшити відносини з Росією, підкресливши географічну близькість. Він звинуватив країну в погіршенні російсько-фінських відносин, ігноруючи міграційну кризу, створену Кремлем на кордоні з Фінляндією, а також загрози з боку Росії. Цитую, Інститут вивчення війни продовжує вважати, що російські погрози на адресу країн-членів НАТО спрямовані для стримування Заходу. Натомість заяви російських чиновників і дипломатів про уявні загрози з боку НАТО спрямовані на створення умов для виправдання та підтримки довгострокової геополітичної конфронтації з Заходом, підсумували аналітики. В цьому контексті також немає ніякого прогресу. Росіяни продовжують йти по цій тропінці, яку вони вже протоптали. Це говорить тільки про те, що нічого не змінюється, хоча достатньо дивна риторика з огляду на те, що коли їх високопосадовців, Лаврова в тому числі, і Пєскова, і Путіна, питали щодо Фінляндії, вони казали «это другое». І зазначали, що будь-яка країна може обирати, обирати свій шлях розвитку і політичний, геополітичний, і вступу до альянсів, окрім України. Вони так казали. І казали, що насправді Фінляндія в цей список не потрапляє, з ними там все нормально, ніякої начебто загрози немає. І дуже дивно, що от пройшов деякий час, і вони змінюють риторику на агресивну. Дивно, це, звісно, в лавках, це абсолютно очікувана історія. Від росіян, в принципі, нічого іншого очікувати не варто, але для наших партнерів в тому числі показова історія, що вірити росіянам не можна. Говорити можна тільки з позиції сили.